Привіт, друзі! Вчора я знімав відео про те, що Кабінет міністрів України планує впровадити новий податок для громадян України, які заробляють свої гроші за кордоном. Але кого ж це буде стосуватися? Адже від підписників полетіло шквали негативу про те, що у них будуть забирати їхні кровні зароблені гроші. Отже, друзі, ви пам'ятаєте, що Україна має укладені договори між деякими країнами про подвійне оподаткування. Тобто, наприклад, якщо ви працюєте в Польщі офіційно і сплачуючи всі податки, то вам не потрібно вже сплачувати ще раз податки в Україні. Але якщо ж ви працюєте неофіційно, або ж працюєте в тій країні, між якою не укладений договір з Україною про подвійне оподаткування, то тоді, приїхавши в Україну, ви не зможете нормально витратити ці гроші. Так вони планують це зробити. Тобто, якщо ви прийдете щось купувати в магазині, і тоді податкова вам пред'явить, звідки ви взяли ці гроші, а ви не зможете цього доказати, то тоді вам треба буде заплатити з цих грошей ще й податок. От таким чином вони хочуть вивести всі гроші з тіні, і в принципі, як я вже казав, ми рухаємося в сторону Європи. Якщо, друзі, корисна інформація, ставте лайк, діліться цим відео з друзями, ну і, звичайно, підписуйтесь на канал. З вами був Сергій Пех, побачимось!